Слава Богу! Брати і сестри, ви знаєте, ми чудовий гімн з вами проспівали. Буквально один день назад я прийшов з роботи і щось так почав спілкуватися із своєю сестрою меншою. І задав для її таке питання. Кажу: Ірка, для чого ти народилася? Для чого ти живеш? Для чого тебе Бог створив? Я для неї такі питання життєво важливі задавав і разом їх для себе задавав. І так собі думаю, і вона так напрягла мозги, і я напряг свої мозги. І дійсно, друзі, таке важливе питання. Для чого я народився? Для чого я живу на цій землі? Для чого Бог дав мені життя? Для чого? Невже тільки для того, щоб кожен день дбати тільки про себе власного, про своє я, про свої потреби, переживати тільки за себе і все кругом мене? Невже тільки для цього Бог дав нам наше життя? І мені кажеться, друзі, я так зверну увагу за своїм життям. Можливо, і ви за своїм звернете увагу, що забагато ми уділяємо времени для себе, для свого тіла, для того, щоб прокормити себе, для того, щоб заробити фінанси на свої потреби, на потреби своїх сімей. Забагато ми віддаємо для цього часу. І таке важливе питання: для чого я живу на цій землі? Хай кожен дасть для себе відповідь, але ви знаєте, автор цього псалма, якого ми співали, він каже: для Бога жить. Друзі, як це жить для Бога? Це в мислях, в ділах, в словах, завжди для Бога жить. Хай Бог нам в цьому поможе і благословить. В сьогоднішньому служінні я хотів би проповідувати на тему «Небезпека духовного сна». Всі, кожен із нас дуже добре любить, про себе скажу, що люблю спати, люблю їсти, і за це переживаю, і в Америці цього іменно сна фізичного не достає, це просто згадую, як було в Україні, там дійсно хватало часу для цього, а тут немає. І знаєте, тут по-особливому ціниться цей фізичний сон, який Бог дав в наш організм, щоб він відновлювався. Але ви знаєте, що в кожного із нас є наше духовне життя, Бог дарував для нас душу, дух. І так стається, що в житті християнина може також бути духовний сон. І я сьогодні хотів би порозмовляти разом з вами: небезпека духовного сна. Чи може він настати в житті християнина? Ми читаємо пророка Ісаї, що одне було питання до одного сторожа. І каже: «Сторож, скільки ночі?» І сторож відповідає, і сторож дає відповідь, що скоро утро, но і що ніч. Ви знаєте, друзі, що ми з вами живемо в час перед приходом Ісуса Христа, коли дуже важко бодрствувати. Багато в нашій церкві є тракістів, і так само ми кожен їздимо на машинах, і, можливо, хтось їхав цілу ніч. Я думаю, всім нам знайомо, коли дуже саме тяжче пильнувати, коли саме легше заснути. Це є 3, 4, 5 часов ранку, коли дуже сильно хочеться спати. Це час, коли ще є ніч, але вже наближається ранок. Друзі, ми з вами живемо перед приходом Ісуса Христа, коли темрява згущається, коли зло на цій землі згущається. І церкві Христовій дуже важливо пильнувати. І як печально, друзі, осознавати те, що многі в цей час можуть заснути. Ви знаєте, мені пригадується картина про тих 10 дів. Кажеться, вже зараз має прийти жених. І каже, і всі заснули, друзі. Але як важливо пильнувати і мати в своїх сосудах отой єлей. Читаю книгу «Откровення», 3 глава, із 1 стиха такі є слова. «І ангелу Сардійської церкви напиши, так говорит, имеющий 7 духов Божьих и 7 звезд, знаю твои дела, ты носишь имя, будто жив, но ты мертв. Бодрствуй и утверждай прочее близкое к смерти. Ибо я не нахожу, чтобы дела твои были совершенны пред Богом моим. Вспомни, что ты принял и слышал, и храни, и покайся. Если же не будешь бодрствовать, то я найду на тебя как тать, и ты не узнаешь, в который час найду на тебя.
Впрочем, у тебя в Сардисе есть несколько человек, которые не осквернили одежд своих, и будешь ходить со мною в белых одеждах, ибо они достойны. Брати і сестри, я прочитав послання до Сардійської церкви. Но ви знаєте, що це слово, воно дуже актуальне для наших церков, які зараз ми живемо з вами в цій країні, де велике є благословіння. Ми читаємо, що Бог говорить до Сардійської церкви, і Він говорить до всієї церкви. Тобто Він говорить не до окремих членів тієї церкви, Він не говорить там до пастирів, до служителів, ні. Він говорить до всіх в загальному, і до служителів, і для родових членів церкви, і для хористів. Він для всіх говорить. І каже, ангелу Сардійської церкви напиши, так говорить імеючи сім духов Божих. Бог говорить до всієї церкви в загальному. І Він говорить, я знаю діла твої, ти носиш ім'я, будь то жив, но ти мертвий. Друзі, брати і сестри, багато, та ціла церква в Сардах, вони рахували, що вони будь то живі. Вони думали про себе, що все в їхньому житті є, як ми говоримо, все good, все дуже добре, все нас удовлетворяє в нашому духовному житті, в нас все є прекрасно, в нас і хороші молитви, в нас є і хороші хори, в нас є хороші молитви, в нас навіть є пророчество, в нас Дух Святий діє, в наших церквах, в нас все дуже добре. І ці люди, вони тішили себе тією думкою, що ми є живі. Но ми бачимо, брати і сестри, що не такої думки був про них Ісус Христос. Він каже, но ти мертвий. Брати і сестри, як порою ми з вами можемо думати про себе щось велике? В мене все добре, в мене в житті все устраює. Я ходжу в церкву, я відвідую церкву, я виконую якесь служіння. В мене в житті все дуже і дуже прекрасно. Ми себе тішимо цією думкою. Друзі, але сьогодні важливо задуматися, що про мене думає Господь, що про мене думає той, який сотворив мене, який поставив мене в церкві Ісуса Христа. І ми бачимо, що Він дав висновок для церкви в Сардах. Но ти мертвий, брати і сестри, но ти мертвий. Це є дуже страшні слова. Люди думали про себе, що вони є живі, але Господь каже про них, но ти є мертвий. Але ви знаєте, друзі, що написано, каже, бодрствуй і утверждай, прочее близько смерті, ібо я не нахожу, щоб діла твої були совершенними пред Богом моїм. Друзі, кожному із нас, тій церкві в Сардах, потрібно було бодрствувати, щоб не впасти в духовний стан. Потрібно було бодрствувати. І знаєте, мене тішуть слова, які записані в 4-му вірші. Каже, впрочем, у тебе в Сардисе єсть несколько чоловік. Єсть пару душ, є дуже мало людей, які написано про них, котрі не осквернили одежд своїх і будуть ходити зі мною в білих одеждах, ібо вони достойні. Брати і сестри, коли ми з вами приймали водне хрещення, ми давали обітницю Ісусу Христу і казали, вірую, обіцяю до кінця життя бути вірним тобі. Господь нам подарив білі одежі. І ми бачимо, що коли ми йдемо по своїй земній дорозі, ми здатні ці білі одежди заплямувати в гріхах, заплямувати в якійсь нечистоті, заплямувати в якихось неправильних вчинках, неправильних словах, неправильних думках. Ми здатні це зробити. Але, друзі, у тій церкві знайшлося несколько чоловік, які не зап'ятнали свої білі одежі. І ми бачимо, яке благословіння Ісус дає для них. Вони будуть ходити зі мною в білих одежах постійно в небесах. Друзі, яке є благословіння для оцих нескольких людей, які не зап'ятнали свої одежі, які не впали в духовний сон, які постійно бодрствували в своєму житті, щоб їм не згрішити. Друзі, нам важливо в цей останній час перед приходом Ісуса Христа бодрствувати, нам важливо пильнувати, тому що темрява згущається, тому що так хочеться заснути, так хочеться відпочити, але важливо бодрствувати. Я хочу провести або ж розказати одну історію, одну показати ілюстрацію. І на цій ілюстрації, на цій от картині хочеться взяти деякі приклади для нашого з вами життя.
Усім, ми всі з вами знаємо трагедію, яка сталася ще в тому столітті із таким великим кораблем, якому є назва «Титанік». Коли він відправився по цьому Атлантичному океані, в нього сталася велика трагедія. І ми про цю трагедію всі знаємо, але небагато, друзі, із нас. Я й сам недавно тільки прочитав або ж побачив в інтернеті таку новину для мене. 27 сентября 1994 року один лайнер, якому було ім'я Естонія, він відправлявся із міста Таліна в друге місто Стокгольм через Балтійське море. Це був дуже великий корабель, який перевозив людей. Він відправлявся з міста Таліна в місто Стокгольм і він перепливав оце море. На цьому борті цього великого лайнера знаходилися тисячу людей, які взяли квиток в одну сторону, щоб їм допливсти до цього місця свого призначення. Коли вони відправилися в свою подорож, погода була дуже хороша і нічого не передумовувало небезпеки. Але коли вони відправилися у цю дорогу вночі, стався великий шторм. Стався великий шторм, і пізніше цей лайнер, він затонув. Він затонув. Знаєте, коли була північ, коли всі люди, на цьому кораблі дуже багато було місць, де можна було провести час. Були різні казино, були різні бари, були різні місця, де можна було повеселитися, де можна було гарно провести свій час у цій поїздці. І цієї ночі дуже багато людей не спали. Вони просто веселилися, вони просто радувалися життям і тішилися цією поїздкою, в яку вони відправилися. Але знаєте, коли прийшла північ, коли стався великий шторм, цей корабель цього шторму не відчував. Але в цьому кораблі спереду в нього, якби на фронті в нього, були ці великі ворота, в які в'їжджали автомобілі, які там запарковувалися. І ці ворота, вони були не зовсім-то справні. І вони мали дуже малесенькі тріщини. Але коли оці великі хвилі вдарялися у ці двері, то вони раз за разом вони починали лопати. І коли настала північ, то ці двері вони просто лопнули, і вода великим просто напором вона почала забігати у цей перший, другий, третій поверх, де стояли оці автомобілі. І мало-помалу оцей великий корабель він почав тонути. Багато людей цього не відчували. Але на тому кораблі були деякі люди, які почувствували, що є якась небезпека, є якісь поштовхи, є якийсь дискомфорт, є щось те, що вони зразу почувствували. Ті люди, які проводили свій час у тих барах, в тих казинах, в тих місцях, де вони розлікалися, вони цього не відчували, тому що вони проводили весело свій час. Але ті люди, які, можливо, вже пішли віддихати, і вони почувствували, що щось не так. І вони вибігли наверх, і вони побачили, що їхній корабель, він тоне. І ви знаєте, в кінці цієї новини, в кінці цієї історії із цих тисячу людей, 800 людей, вони загинули. В 20 столітті це була дуже велика трагедія. 800 людей із тисячі загинуло. 200 людей, вони все ж таки спаслися. Вони взяли оці маленькі катери, маленькі човни, вони скинули це на воду, і вони таким чином спаслися. Але ви знаєте, друзі, це ще не кінець. Ті люди, 800 людей, вони загинули, тому що не бодрствували. Ці 200 людей, які спаслися у цих човнах, для них ще не все було вже закінчено. Тому що ніч була, дуже холодна вода, дуже великі хвилі, шторм, але вони вже чувствували себе в небезпеці, вони вже були у цих човнах. І знаєте, друзі, і в них була дуже велика одна небезпека. Дуже великий враг був тепер для них. І цим врагом для них не було ці хвилі, не було навіть те, що їм не було що їсти, тому що в цих човниках було що їсти, було що пити. Це не загрожувало їм, це якби не стосувалося їх. А для них була велика небезпека те, що вони
могли заснути. Їм дуже сильно, всім цим людям хотілося спати. Вони були дуже сильно втомлені. Їм сильно захотілося спати. І як тільки хтось із них засинав, температура їхнього тіла зразу падала мінус 30, і вони зразу вмирали. І вони зразу вмирали. Друзі, і знаєте, ці люди, вони тішили себе думкою. Ми вже в човнах, ми вже є спасені. Але знаєте, із тих 200 половина спаслася до ранку, а половина заснули, і вони так і загинули. Друзі, для цих людей була велика боротьба. Вони просто боролися із сном. І от одна дівчина, яка спаслася, вона каже, я собі уявила картину, коли я от там лежала, що каже, в моїх очах все так стало дуже добре, все так тепленько стало. Я побачила в своїх очах, що ми вже приближаємося до берега. І я вже мала засинати. І от один чоловік, який був з ними в тому човні, він почав кричати, не засни, не засни, борися зі сном, бо тільки як ти заснеш, ти зразу помреш. І я зразу почала боротися із цим сном. Друзі, в тому човні був один чоловік, який постійно бодрствував, який постійно просто взяв отих всіх людей, і він трусив їх, давайте не будемо спати, давайте будемо бодрствувати, бо як тільки ви заснете, ви зразу помрете, тому що температура вашого тіла дуже сильно упаде. Знаєте, друзі, я хотів би взяти для нас із вами декілька признаків того сна. Чому в їхньому житті, в цих людей наступав оцей сон? І перше, це в той час, коли вони були у тих шлюпках, в їх просто підступило таке чувство байдужість до всього, що відбувається. Просто байдужість відбулася до всього того, що відбувається навколо. Їм стало все рівно. І знаєте, друзі, я так зверну увагу і за своїм життям, і так наблюдаю за цим часом, в якому ми живемо. Знаєте, друзі, ми живемо, дуже в нас все добре. І багато християн в своєму житті можуть допустити отаку байдужість в своєму житті. Нам все рівно, що відбувається в церкві, нам все рівно, що відбувається в світі. Ми живемо тільки для себе і кругом себе. І як то кажуть в народі, моя хата з краю, я нічого не знаю. Друзі, це є дуже печальна картина, коли нам байдуже до всього. Знаєте, деколи приходиться дивитися трансляцію наших зібрань, коли камера ця поводить по залові, і коли в нас є загальний спів, то можна побачити картину, що багато із нас, ми просто не цікавимося загальним співом, друзі. А якщо ми вже з вами не співаємо ці євангельські пісні, якщо наше серце не співає пісню нову, яку Христос дарував для нас, чому це є признак? Можливо, нам є байдуже до того, що відбувається в церкві. Нам байдуже до будь-якого служіння. Ми просто деколи приходимо в церкву, ми не цікавимося новинами, які є в церкві. Ми просто не цікавимося тим, що є в церкві. Нам все одно, що відбувається в церкві. Друзі, можливо, це є вже одна із признак того сна, що нам все одно, що відбувається навколо, що відбувається в тілі Христовому, що відбувається в церкві Христові, друзі, хай Господь нас збереже від цього. Одні люди проводили опитування в країнах СНГ, і було таке опитування між християнами, наскільки ви часто розказуєте людям ізвні про Ісуса Христа, про свого Бога. І ви знаєте, що статистика дуже і дуже печальна у тих країнах, з яких ми виїхали. 90% людей із тих опитаних, вони ні разу кожного року не розказують людям про Христа. Друзі, чому така байдужість є в людях, які живуть там? Я думаю, що картина в нашій країні, картина в нашій церкві не зовсім то є лучша. Друзі, чому в нас із вами є така байдужість до людей, які погибають в цьому світі, які є за бортом ковчега спасіння? Друзі, ми з вами себе тішимо, що ми з вами є в ковчезі спасіння, що ми з вами є в церкві Христовій, нам тут комфортно, і ми, можливо, як оці люди у тих човниках накинули на себе одяло, нам тепленько, в нас є що їсти, в нас є що пити, друзі. Але за рогом цього ковчега спасіння є люди, які потопають в гріхах, є люди, які нуждаються в спасінні, друзі.
І каже, горе мені, коли я не благовестую Євангеліє. Друзі, чому в наших серцях з вами є сьогодні така байдужість просто? Нам все одно, що відбувається за рогом дому молитовного. Друзі, це є признак отого духовного сна. Хай Бог нас збереже, щоб ми з вами були неравнодушні до того, що відбувається за ковчегом спасіння, то є за стінами церкви, церкви дому молитовного. Друге, це таке, якби... Друга причина, чому людям хотілося спати, це вони просто думали, нам хочеться полежати, нам хочеться нічого не робити, знайти місце потепліше і перестати просто шевелитися, перестати будь-що робити. Коли оцих людей, коли вони десь трошки рухалися, то їхні м'язи, вони сильно напружувалися, їм ставало дуже боляче. І вони хотіли просто зайняти отаке положення, рівненько лежати, закутатися в це, у це одяло, щоб їм було дуже комфортно. Просто нічого не, не рухати, просто полежати, нічого не робити. Друзі, а не знайома вам картина в нашому християнському житті? Можливо, і нам з вами просто хочеться полежати, коли десь просять, потрібно піти щось зробити во ім'я Господа, чи кудись поїхати во ім'я Господа, то нас просто є причина. Нам хочеться полежати, нам хочеться, щоб було тепленько, щоб було комфортно, ми нічого не хочемо робити, щоб нас, головне, ніхто не трогав, щоб все було в нашому житті дуже і дуже добре. Нам хочеться, щоб ніхто нас не трогав. Знаєте, друзі, в Слові Господньому написані слова, притчі, 6 глава, 4 вірш, і виборочно я прочитаю. Соломон говорить, «Не давай сна глазам твоїм і дрімання веждам твоїм. Спасайся, як сірна із руки, і як птиця із руки птицелова». І я пропущу і з 9 вірша, «Доколі ти, лінівець, будеш спати, когда ти встанеш от сна твоєго». Немного поспіш, немного подремліш, немного сложив руки, поліжиш. Друзі, можливо, хтось сьогодні зайняв отаку позицію в своєму житті. Немного посплю, немного подремлю, немного сложив руки, поліжу. Друзі, коли ми займемо отаку позицію в своєму християнському житті, то написано, що «і прийдет, як прохожий, бідність твоя». І прийдет бедствие в наше життя, друзі. Хай Господь нам поможе, щоб ми не давали сна глазам твоїм. Друзі, мене тішить те у цій от історії, що знайшовся отой один чоловік, який не спав, який не давав своїм очам сна. Він не тільки своїм очам не давав сна, але він і інших підбігав, і просто трусив їх, і казав, не спіте інші. Друзі, просто брати і сестри, служителя в нашій церкві, ті люди, які бодрствують, які не сплять, які, можливо, бачать інших, що хочуть заснути, і вони підбігають і трусять, не спи. Вони, можливо, моляться, вони, можливо, постяться за цих людей. Ви дуже правильно робите. Хай Господь вас цьому благословить, друзі, щоб ми з вами були оцими людьми, які бодрствують, які можливо, бачать інших, які спіткнулися, які, можливо, вже хочуть заснути. Друзі, ми є ті, які повинні нести бремена слабших за нас. Слабших, ми повинні нести бремена, ми повинні не спати і бодрствувати, і іншим казати, не спіть. Друзі, хай Господь нам в нашому житті просто допоможе переглянути своє життя, щоб ми з вами, друзі, не спали. Ви знаєте, що, можливо, в цьому зібранні є ті люди, які сьогодні, можливо, знаходять своє становище в такому дрімаючому стані. Друзі, сьогодні є час поправити своє відношення із нашим Господом, поправити своє відношення, тому що Христос гряде, і Він каже, коли я прийду, чи знайду я віру на землі, чи знайду я віру в своїх людях. Друзі, ми зараз будемо молитися, і ми будемо просто просити в нашого Бога, Господи, поможи нам в цей останній час не дрімати, не дати своїм очам сна і постійно пильнувати в своєму житті, щоб не заснути, щоб зустрічати Христа у бодрствуючому стані, щоб зустрічати Христа в такому стані, на якому
Він нас поставив, а Він дарував для нас якісь таланти, якісь свої подарунки, якесь служіння Він в наші руки вручив. Друзі, будемо служити, будемо пильнувати, будемо просто бодрствувати на своїх дорогах, щоб ми з вами не заснули і щоб ми з вами не дрімали. Хай Господь нас в цьому благословить і збереже. Богові слава. Амінь.